Військові пенсіонери мітингували на центральній площі Сум. Вимагають від влади перерахувати виплати. Зараз більшість військовослужбовців не отримують 2000 гривень пенсії. Люди зневірені. Обіцяють, якщо їх не почують, підуть перекривати дорогу. На мітингу побували і ми. Подробиці далі. Я получаю 2300 гривень, ну, хоча б пересчитали до 4000, хоча б. Ті, хто зібрався під стінами адміністрації, усе життя пропрацювали у правоохоронних органах і захищали безпеку співвітчизників. А тепер на схилі літ самі опинилися незахищеними. Я полковник, а я получаю, ну, я не знаю, як прапорщик. Так же теж не робиться. Я 45 лет отслужил, а толку того. Мы сегодня собираемся 7-й раз, и вопрос наш, пенсионер военнослужащих, не решается. Головна вимога – перерахунок пенсії. В уряді його обіцяли зробити із початку 2018 року. Однак в останній момент відклали підвищення пенсії силовикам на рік. Люди вимагають скасувати це рішення. Відмінити постановлення 1052 і виділити средства для перерахунку пенсії силовим структурам. На сьогоднішній день государство відвернулося від цієї категорії людей. И на протяжении 5 лет не решают вопросы ни перерасчета, ни индексации пенсій як такових. Громадськість обурена, адже таке ставлення до військовослужбовців на пенсії може негативно позначитися на роботі усієї правоохоронної системи. В країні йде антисоціальна реформа. Молодь уїжджає в Польщу одна, друга молодь воює в АТО. Пенсіонерів угнітають, не пересчитують пенсії, піднімають тарифи. Це все приводить людей на вулицю. З цим треба закінчувати. Боремося з корупцією, але як тепер, дивлячись на ці мізерні пенсії, будуть працювати наші військові, будуть працювати наша поліція, коли вони розуміють, що держава може їх кинути отак на призволяще. Ми, від, як депутати обласної ради, проголосували за звернення до Кабінету міністрів в підтримку перерахунку пенсії. Мітингувальники пообіцяли перекривати дороги, якщо їх вимоги не почують. Згодом до людей вийшли представники міської та обласної влади. Мене також попередили сьогодні, що буде перекриття вулиць. Я також хотів би вам сказати, що треба привертати увагу, треба, і треба збиратися саме в таких місцях, як дана площа, саме біля органів влади, щоб влада, яка є делегованою від влади з Києва, зараз звернула увагу. Мені одне обращення відправили і президенту, і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду. Ми розослали ваше обращение, принятое на сессии, всем областным радам, чтобы они поддержали вас. Подібні мітинги пройшли в інших містах України, а також під Верховною Радою. Тепер справа за парламентарями. Від них залежить, чи будуть виконані вимоги військових пенсіонерів. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, новини СТС.